всі ми відрізняємося один від одного. Кольором волосся, очей, формою носа. Хтось обожнює манну кашу, а хтось її ненавидить. Комусь подобається прокидатися на світанку, а комусь колобродити до півночі. Та всіх нас об'єднує те, що ми люди. Добрі чи погані – то вже інша справа. І всіх нас захищає Конституція України. Принаймні, мала б. От, наприклад, пункт про свободу пересування. Ви її маєте? І чи всі її мають? Бо, як я вже казала від початку, всі ми люди різні, і якщо ви, я і такі, як ми, зі здоровими ногами, здоровими очима, можемо вільно вийти на вулицю, піти чи поїхати у справах, то люди з інвалідністю часто позбавлені такої можливості, або ж мусять придумувати, як подолати численні перешкоди на своєму шляху. У програмі «Детальний новинний огляд» протягом 2 тижнів ми показували, як живеться людям з інвалідністю, як їм доводиться пересуватися містом і на собі випробували те, що їм доводиться долати щодня. Сьогодні ж ми розповімо, чому громадський простір не змінився з часів Радянського Союзу. Хто у тому винен і коли нарешті ліс кресне? І ті, хто будує нам дороги, ставить світлофори, громадить східці, які тільки заважають, ліпить бордюри, об які спотикаємося, чи криво кладе тактильну плитку, нарешті думатимуть про людей, для яких вони це роблять, а не про план, який треба виконати, і гроші, які треба освоїти. Дивимось. Ходили на осліп. Хтось біля тебе ходить, якби, і ти реагуєш якось трохи неадекватно. Їздили на візках. Питали у людей з інвалідністю, що вони думають про громадський простір Рівного. По тротуарах дуже тяжко. От, і так само, я більше сіджу, якщо я їду, то я їду прямо по дорозі. Бо заїхати на тротуар теж не завжди можна. Зараз навіть на тротуарах машини їздять, людей незрячих буває, збивають десь задом, де є, а я десь не почую. І є тротуари такі вузькі, і там ще так само реклама, пройти взагалі неможливо. А це управління житлово-комунального господарства, в якому і пандус отакий, і яке в більшості відповідальне за облаштування того простору, яким ми щодня ходимо. Яке ж наше місто? Місто побудоване більше як 700 років. Так? Дороги будувалися, вулиці, тротуари і все інше, також по всіх інших нормах. Ми можу оцінити в місті Рівному, як і в всіх інших містах нашої країни. Давайте саме Рівне. Всі міста, але давайте саме Рівне. Та й Радянський Союз давно минув, скільки згадувати можна. Он у світі про зручності для людей з інвалідністю почали думати ще після Другої світової. В Україні ж лише зараз, якщо ще почали. Переважна більшість будівель житлових, особливо, вони чомусь мають сходи між рівнем мощення перед входом та і ліфтом. Попри те, що вони мають ліфт для можливості пересування людей з інвалідністю, наприклад, або мам з колясками, чи старших людей, яким важко підніматися, вони чомусь мають сходи. Це можна, ну тобто, нові не проєктувати такими, та і в світі ніде вже такого не роблять, і давним-давно не роблять. У Рівному ж тим часом особливо не переймалися. Всі роки незалежності ми тільки ремонтували радянське місто, зберігаючи його, а не намагалися переосмислити. Тому, за великим рахунком, окрім декількох переходів в Рівному, які за останні роки змінювалися, якихось відчутних змін по великому рахунку. А начальник управління ЖКГ розповідає, коли почали робити зручності для людей з інвалідністю, що вже зробили і що планують у цьому році. У 2017 році ми зробили пониження пішохідних переходів по вулиці Соборній, Дубенській, і частково по Соборній і частково по вулиці Київській. На цей рік, 2018 рік, в нас є 3 399 000 для того, щоб продовжити ці роботи. Отож, наступні у списку. Порядка 58, якщо я не помиляюсь, пішохідних переходів. Та і з переходами не все так добре, бо ніби й роблять по-новому, та по-європейськи, та для людей з інвалідністю, та все щось не в лад. Плитку прямо можна було покласти, точніше, паралельно до переходу, вони її поклали навскоси. Людина, якщо приходить, вона зорієнтується, що лежить плитка, і йде прямо по діагоналі переходу і може попасти знову ж таки під машину. Так само вклали і біля Покровського собору, і біля 12-ї школи. Вона не те, що вона крива, вона просто трошки неправильно положена і не показує правильний напрямок руху самого незрячого.
А це ось вулиця Шухевича, на якій затіяли масштабну реконструкцію. І гривень бюджетних 27 мільйонів виділили. Та от правильно виходить на папері, каже Петро Поліщук. А в реальності поки одні непорозуміння. Ось тут і тут тактильна плитка, яка потрібна незрячим, аби правильно обрати напрямок руху. Не бачите? То не ви сліпі, то її нема, хоча в проєкті є. Вже весь тротуар покладений. Я не знаю і не думаю, що вони його будуть знімати, наприклад, там певну кількість бруківки і класти тактильну плитку. Будемо знову ж таки питати, чого її там немає, як вона вже промальована була в проєкті. В управлінні ЖКГ кажуть, все виправлять. А в подальшому вже будемо трошки по-іншому робити. Ну, по-іншому, щоб так, як повинно бути згідно норм. Чому ж не одразу? Справа в тому, я не знаю, чому Гангало там не замітив цього недоліку. Що ж стосується будинків і відсутності в них пандусів? Раніше ті будинки, які будувалися, проєктувалися, були зовсім інші ДСТУ, норми, ГОСТи, і тоді не передбачалося, ніхто не думав про цих інвалідів. І... Та й зараз не закладають, кажуть архітектори, в цивілізованому світі. Бо... Це називається інклюзія, коли не намагаються усунути недоліки проєктування за допомогою пандусів, ліфтів, підйомників, а коли одразу продумають і будують так будівлі, щоб кожна людина могла зручно, безпечно потрапляти всередину, евакуйовуватися при потребі. Малодоступний і складний громадський простір не лише для людей з інвалідністю, хоча б раз у житті кожен з нас стає маломобільним. Коли нам немає 4 роки, нам дуже складно пересуватися в звичайному просторі. Коли ми маємо діток, коли ми хворіємо, ламаємо ноги, руки, ще щось, коли ми маємо важкі речі, коли ми гірше бачимо або змушені пересуватися на візках. Ось і на цьому пішохідному переході на проспекті Миру тактильна плитка вкладена криво. Добре, хоч бордюр понижено. Та у дощові дні тут треба або виходити на бордюр, або ноги купати ось у такій калюжі. А от продуманість, до прикладу, з'явилася і для вулиці Макарова, на якій планують масштабну реконструкцію. Те, що буде в дійсності, я не знаю. Я знаю тільки, що було запроектовано. Чи те, що він ще буде коригуватися, там і ціна змінилася. І вже такого, щоб завісити бордюри чи не положити тактильну плитку, вже ні один проєктант не розробляє проєкт. Після численних нарікань людей з інвалідністю візьмуться, зокрема, і до цього пандуса перед Рівненським міськвиконкомом. Має робитися от реконструкція самої міської ради. Там зроблять ліфт з двору просто з боку, бо всередині немає як робити, і буде доступна вся міська рада для людей на візках. Ну, подивимося, як воно буде. І при реконструкції стадіону «Авангард» треба б врахувати побажання людей з інвалідністю, бо і вони спортом цікавляться, займаються і нагороди здобувають. З дитинства любила спорт, хотіла їм займатися. Ну, я пішла, і мені перший рік, і так за перший рік я мала вже майстра міжнародного класу і майстра спорту. Тим часом у Рівному чиновництво цінує пафос. От як, наприклад, під час нещодавнього відкриття тролейбусного маршруту, ніби й добре все, але... Він наче стояв на зупинці, але стояв з певною відстанню від бордюра, і це вже недостатній сервіс з точки зору цивілізованого світу. Бо там враховують потреби та побажання різних верств населення. Робляться дуже багато різних досліджень вже, і збираються інтереси цих людей. А ось так у Рівному. Вони говорять, у нас є технічна освіта, але ж знову ж таки, мені щось дуже погано видно, що в них вона є, бо кладуть не по ДБНах і не по ДСТУ. Хоча могло б бути інакше, бо все геніальне просто. В світі зараз цінується природність і намагання пристосуватися до природних форм рельєфу і ландшафту, а не створювати його за допомогою різних бордюрів, перепадів. Набагато простіше з точки зору політичних дивідендів просто відремонтувати, сказати, були ямки, стало рівно, ніж втручатися, міняти, ризикувати, пробувати робити його комфортним. Бордюри і піраміди, щоб спіткатися об них, тактильна плитка, через яку можна потрапити під колеса автомобіля, пандуси, по яких годі піднятися, або ж повна їхня відсутність, щоб думати, а як же потрапити в будівлю. Звукові світлофори без звуку, дороги, по яких здоровим інколи важко ходити. А що вже казати про людей з інвалідністю? Як доводить світова практика, дешевше один раз облаштувати якісний громадський простір, ніж 100 разів ремонтувати пережитки минулого. Достатньо буде раз пройтися по місту із зав'язаними очима.
плечима, або хоча б на годину сісти в інвалідний візок і проїхатися містом, щоб це зрозуміти. Може, і чиновникам не завадило, хоча б на годину. Анна Хіновчик, Назар Забейда, Роман Мельничук, Володимир Захаров для програми «Детальний новинний огляд». Про неї думають всі, її хочуть всі, і то як найкращу. Хтось з нею на джипі хоче їздити, хтось кроликів вирощувати, а хтось мріє хоча б дожити до того часу, коли нею можна буде скористатися. Хто вона і кому потрібна, розкаже Анастасія Боднарська. Настю, розкажуй, про що це ти? Аню, то як завжди, словами в ціль. Бо ж цього разу у своїй рубриці «Заціни» я запитала у міських чиновників, про яку пенсію вони мріють. Одні на ній вже сидять, а інші навіть не задумуються, чим будуть займатися на старості літ. Однак усі стверджують, що хочуть мати достойну виплату. Далі більше. Город, лопата і робота, чи може камін, крісло, гойдалка і життя без турбот? Яку пенсію в майбутньому ви хочете отримувати? Яким пенсіонером бути? І взагалі, чим займатися на пенсії? Поки ви думаєте відповідь на це запитання, я йду дізнаватися про це у міських чиновників. Ідемо разом! Чим хочете займатися на пенсії? Одні бджоли розводять, я розвожу кроликів. Да, уявляєте, жінка курочок, а я кроликів. Мені ще до пенсії довго, і я ще навіть не уявляю і не думав про пенсію. І не хочу про це навіть думати. А не хочу просто. А в грошах уявляєте, скільки хочете отримувати? Скільки я хочу отримувати? Ну, кожна людина, я думаю, хоче отримати чим якнайбільше, щоб забезпечити свою старість. Та як я ще про це не думав, ну я думаю, воно хоча б, щоб було 1010, хоч їх стільки не буде. Ще не думав, чесно. Насправді ні. Ну, якусь, скажімо так, безхмарну. Яку пенсію хочете отримувати в грошах? 10 тисяч, 15? Ну, скажімо так, достойно для проживання, щоб не був прожитковий мінімум. Мені ще до пенсії дуже далеко. Ще не думали про пенсію взагалі? Ні, не думав. Яким будете дідусем в майбутньому, як ви думаєте? Можливо, на мотоциклі їздити чи на джипі? Нормальним дідусем, думаю, буду. Чи вирощувати кроликів будете? Ну, кроликів точно не буду. Більше всього ще на мотоциклі їздити. Що ви реєструєте? Членів виконкому. А, я не член виконкому. Якою уявляєте свою пенсію? Чим будете займатися? Як доживу, тоді буду уявляти. Зараз не хочу. Скільки грошей хочете отримувати? На пенсії. На пенсії стільки, які забезпечать нормальний рівень життя. А як думаєте, скільки будете отримувати? 6, 5-6, десь у цих межах. Ну, для вас це нормальна сума, чи ви б хотіли більше, може? Людина завжди хоче чогось більше. Я на пенсії вже. Я пенсіонер, так. Да. Я вже давно пенсіонер. Чим хочете займатися на пенсії вже в подальшому, в старості? Я працюю. Будете працювати да, далі? Так, я працюю зараз. Розкажете нам, яку хочете бачити свою пенсію? Ні, зараз пізніше хіба ж. Чого пізніше? Яким себе пенсіонером уявляєте? Нормально. Нормальним? Ну, нормальний це який там, на мотоциклі чи на джипі? Всякого. Да. Яким пенсіонером? Так. Да. Працюючим. Працюючим? Працюючим. Продовжувати будете на своїй посаді? А чому ні? Зрозуміло. Яку суму хочете отримувати в пенсії? Нормальну для прожиття. Наприклад, це скільки? 10 тисяч 15? Не знаю. Скільки призначать? Мрію подорожувати світом, а ще їздити на власному автомобілі і пофарбувати волосся у фіолетовий колір. Отакою пенсіонеркою я мрію бути. І ви знаєте, щоб ще вистачало моєї пенсії на це все, про яку я, між іншим, все частіше задумуюся. Бо боюся, що доведеться рахувати копійки і складати останні гроші, щоб заплатити за комуналку, як і роблять наші нинішні пенсіонери. Анастасія Боднарська, Володимир Захаров для програми «Детальний новинний огляд».
Жити тяжко, вмерти шкода, лікуватися дорого. Охо-хо, тож якась безкінечна біганина по замкненому колу і все одно, що товптися лобом об глухий кут. Скажете, нема виходу? Ну, але якщо натрапили на глухий кут, можете відвернутися від нього і піти в інший бік, а з кола замкненого і вийти можна, просто переступивши через лінію. Скажете, перешкоди? Скажете, важко. А хто обіцяв, що легко має бути? Ми все ж таки живемо не в теплиці, і ми ж не як Бєліков, це той, що людина футлярів Павла Чехова, і не дуріємо від однієї думки, що як би чого не сталося. Бо шлях осилює той, хто йде. І сильним стає не той, хто від перешкод тікає, а хто їх долає. То і ви долайте, і я буду. Це була програма «Детальний новини огляд». За тиждень зустрінемось тут.